Допомога комусь потрібна? А? Допомога потрібна медична комусь? Медики! Треба допомоги! Помаш медика на так сьогодні? Казали, десь хтось в крові зайшов, чи сюди не зайшов? У дитини нога порізана. Ну давайте. Так, вроді би нічого. А де дитина? Дитина там сидить. Можеш зайти? Меди, рятувальники медики. Ми обробували. Тільки дійшли. Ти сказав, що в крові ходив, не бачив нікого? В крові? Так. Може, сусіді є? Ні. Це нормально, замотуйте назад. Це подрапина ціна. Добре, будьте в укритті ще поки що. Подпирай, подпор. Чем дальше лучше. Понял. Поднимаю.